Всім привіт, підписчики, я знімаю то прикольне відео. Всім привіт, підписчики, хто мене слухає, я буду сьогодні грабити банк. Всіх слухайте всі. Так, нашов банк, всі нашов банк, ще прийду тут, банк, карточку підготував. Опа. Виходьте з піднятими руками. Наручники, вдягає, все, є. Все, тепер ви залазите до мене в машину. Та, давайте. Ми будемо віддавати гроші. У вас є право той мовчати. За мною. Наручники вділи. Давай. За мною. Зараз ви будете сидіти вічно. Гроші віддайте. Йдіть в камеру. Та блін, та що таке? Тепер ви закриті в камери навічно, бо ви вкрали... гроші і грабили банк. Увага! Злодії втік! Ууу! Негайно! А то ми будемо по вам стріляти! Мені поки, я втікаю, будь ласка. Пау! Зупиніться! А вам не можна їхати! Ви в банк! Іду в нормальна машина поламалась. Де він може бути, той злодій? Ні.